Вітаю! В цьому експерименті ми розглянемо теплове розширення твердих тіл на прикладі теплових терезів. Знайди та доторкнися до моркви. Знайди та доторкнися до металевої спиці. Тепер наколи на спицю моркву так, щоб верхня її частина була посередині, а інші – з боків. Чудово! А зараз закріпи моркву верхньою частиною на пластикові. Добре, тепер вімкни пальник. В експерименті ти дізнався про теплове розширення твердих тіл. Це пов'язано з тим, що зі збільшенням температури збільшується швидкість руху частинок, з яких складається тіло. Середня відстань між частинками також збільшується, і відповідно збільшується об'єм.